закриття узкоколійки Антонівка Зарічне Укрзалізницею не передбачається. Дійсно, у зв'язку з введенням карантину в нашій державі з 18.03 минулого року сполучення по даній залізниці було призупинено. Відповідь Укрзалізниці ми отримали, що маршрут і функціонування його на території області до кінця карантину Укрзалізницею не розглядається. Тому сьогодні ми чекаємо завершення карантину і думаю, що таку колійку історичну і цікаву для історичного краю і для наших громадян і гостей буде відтворено.